пару слів скажу про наступну пісню. Вона для мене ілюстрація того, наскільки далеко може йти обставини чи якісь задуми, в яких вона народжувалась, від того, як їм сьогодні що сприймається. Що автор собі міркував, і як у автора народжувалася ця пісня, я не знаю, бо це було теж дуже давно, але підозрюю, що там якісь лівацькі завіхрення, характерні для американських співаків, були в задумі. А коли я її перекладав, то я надихався, будете сміятися, акцією «Україна без Кучми», бо це був 2001 чи просто 2000 який там рік. А сьогодні згадую, ну йшли люди, з яких далеко не всі там були, кого хочеться тепер брати за взірець і захоплюватись ким, тому що йшов там Симоненко з комуністами, йшов Мороз з соціалістами, йшла Юля Тимошенко з «Батьківщиною», і, ну, яку ми тоді, правда, шанували, а потім були питання. От, коротше кажучи, це якось залишилось далеко, далеко дуже. А пісня, яка тоді мені переклалася, а написана була взагалі в 60-ті роки, вона залишається, тому що і сьогодні по-новому абсолютно звучить в наших сьогоднішніх обставинах, бо, мабуть, в тому от і є справжність, що вона в різний час, по-різному, але існує. Ну, я думаю, що ви впізнаєте. На травах чекання можна придбати, написавши мені в коментарях під цим відео або в приватні повідомлення на Фейсбуку. Лінк в описанні відео. Дякую за вашу підтримку.